За останню добу рятувальники ліквідували 11 пожеж в природних екосистемах області. У Ковелі епіцентром таких загорянь традиційно є дачні масиви міста. Під час пожежі в садівничому масиві урожай вогонь розгулявся на площі майже пів гектара. Пенсіонерка пані Марія каже, ледве вберегла свої теплиці від вогню. Почало димити геть там десь далеко, а тоді перекинулось на наше. З того, де ця хата згоріла. Ми стояли тільки теплиці, боялися, господі, розтопляться, бо дуже велике полум'я було. Ну, ми позвонили на цю, на пожежну. То пожарна гасила хату, то геть до тої маленької хати воно вже доходило. Багато дачних ділянок у масивах не мають власників і роками не обробляються. Територія довкола таких дач заростає чагарниками та травою. Це значно ускладнює гасіння вогню, кажуть рятувальники. З початку року на території міста Ковеля Ковельського району сталося 63 пожежі, з них 19 пожеж в екосистемах. Знищено 3 будівлі та споруди, пошкоджено 8. У зв'язку з даною ситуацією працівниками Ковельського міського відділу щоденно проводяться рейди, тобто щодо виявлення фактів спалювання сухої трави та недопущення пожеж в екосистемах. На даний час вже виявлено 5 громадян, на які складені матеріали щодо притягнення до адмінвідповідальності. Рятувальники нагадують дачникам про необхідність дотримуватись правил пожежної безпеки під час перебування у дачних масивах, на відкритих територіях та біля торфовищ. Зокрема, йдеться про заборону спалювати сухостій та сміття. Посилено контролюються також лісові масиви та зони відпочинку, де заборонено перебувати на період карантину.